Європейський Союз все більше зменшує свою залежність від російських енергоносіїв. Вперше Сполучені Штати Америки поставили більше газу до Європи, ніж Росія. Які це матиме наслідки, розпитаємо у Михайла Прудника, це наш керівник відділу міжнародної інформації. Отже, Михайле, що означає така переорієнтація, які вона матиме наслідки для Росії, ну і для Європи? Ну, фактично, з перших днів війни Європейський Союз спробував знайти альтернативні шляхи постачання газу, від якого насправді дуже сильно залежний. І от плече підставили Сполучені Штати, і зараз постачають скраплений газ в величезній кількості. Вони компенсують саме той недолік, який відбувся через те, що Росія не захотіла постачати газ, ставлячи ультиматум, буцімто за нього потрібно платити рублями. Так от Європейський Союз об'єднався і знайшов альтернативні шляхи. І фактично це означає, що російський газ, ну, поки що ще трошки потрібний, але в короткостроковій перспективі російський газ вже нікому не буде потрібний, тому росіяни можуть заправляти ними свої там запальнички, чи ще вони можуть там ним заправляти. І насправді це великий прорив, тому що з кожним тижнем, з кожним місяцем Європейський Союз зменшує свою залежність від російських енергоносіїв. Пам'ятаємо, що під час санкцій відмовляється від російської нафти, поступово відмовляється від російського вугілля. Ну і тепер, хоча санкцій проти російської газу ще немає, але от природнім шляхом відмовляється від природнього газу. І, скоріш за все, росіяни будуть залишатися своїми енергоносіями. Але між тим, Європейський Союз вже каже споживачам, що ця зима буде надзвичайно складною, тому закликають усі країни наповнити всі можливі газові сховища повністю для того, щоб уникнути певних газових криз, які були, наприклад, минулого року, коли не вистачало газу. Ну і ще одна новина з Європейського Союзу і після саміту Великої Сімки. Так от, світові лідери хочуть зафіксувати ціну на газ для того, щоб росіяни не могли скористатися цим і якось впливати на ринок природного газу. Михайле, днями Україна зробила прекрасний жест, викурила зі зміїного росіян. Ну от, власне, чи може це вплинути на розблокування українських портів та експорт українського зерна Чорним морем? Ну, насправді, про це також говорять у Європейському Союзі, але, на превеликий жаль, ну, суттєво це не може вплинути. Ну, розглядається кілька варіантів, як би могло б звільнити українські порти і експортувати українське зерно. Вони могли б проходити під супроводом, зокрема, кораблів НАТО. Але кораблі НАТО не хочуть заходити в Чорне море і тим часом наражати себе на обстріл росіян. А, ну, і так само українські кораблі, якщо будуть виходити із портів, українських портів, вони також не наражаються на небезпеку, тому що російські кораблі нікуди не діваються. Єдиним шляхом безпечного експорту українського зерна Чорним морем є повна демілітаризація Чорного моря, тобто вигнати або потопити абсолютно всі без винятку російські кораблі, включаючи підводні човни, які нині є в акваторії Чорного моря. До того моменту експорт українського зерна, а також судноплавство для будь-якої країни Чорним морем є під небезпекою, тому що пам'ятаємо, що Росія – це держава-терорист, яка займається фактично тероризмом, захоплюючи або топлячи як українські судна, так і інших держав судна. Тому поки що Європа збирається посилити своє транспортування українського зерна через залізницю, створюючи спеціальні зернові хаби. Свою руку допомоги вже готова простягнути і Польща, і Німеччина. Ну от поки що так буде залишатися така ситуація, поки демілітаризація від російських загарбників Чорного моря повністю не відбудеться. Михайло, у питанні вигнати чи потопити, альтернативи немає, звичайно, потопити, тому що якщо вигнати російські судна, вони рано чи пізно все одно повернуться. Факт. Дякую, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу 5-го каналу, був з нами на зв'язку, говорили, власне, про те, як Європа знижує енергозалежність від російського газу, ну і про те, власне, чи зможе Україна найближчим часом експортувати зерно Чорним морем, але поки там залишаються російські кораблі, очевидь, не зможе.